Путін намагається продемонструвати, що він з армією, що він робить ставку на армію, на військовий шлях вирішення, досягнення якихось російських цілей. Тому що ми бачимо, що між російським керівництвом і радикальними військовими колами Пригожини, Стрілкові, всі решта, існує багато проблем, м'яко скажемо, і багато-багато критики. Крім того, Путін намагався показати, що він не буде слухатися там Заходу, він не зважає на нього і буде виходити, виходячи лише зі своєї логіки. Дійсно, знаково те, що Путін вперше з початку війни відвідав нові окуповані території, тому що відвідані Путіном Криму, вони були традиційні, а от нових окупованих територій Путін ще не відвідував. Ну, ось такий сигнал ескалації конфлікту, війни до кінця, який сьогодні намагається подати російський лідер.